цього року в Івано-Франківську реалізовано понад 30 соціально-побутових проєктів. Це результат тісної взаємодії місцевих закладів освіти із вітчизняними та міжнародними громадськими організаціями. За ініціативи профільного департаменту спільно з благодійниками проведено капітальний ремонт та облаштування для потреб ВПО будівлі колишнього дошкільного закладу. Тепер це житло для понад сотні переселенців із зони активних бойових дій. Завдяки роботи з громадською організацією «Металаб» нам вдалося відремонтувати приміщення колишнього дитячого садочка для того, щоб розмістити там майже 150 внутрішньопереміщених осіб. Окрім ремонту, окрім меблі, які допомогли нам зробити громадська організація «Металаб», також було дуже багато партнерів, які обладнали це приміщення. Мова йде і про часткову заміну вікон, і про здійснення ремонту системи опалення повністю в приміщенні, замінено внутрішні електричні мережі, переобладнано адміністративну будівлю та корпуси з кімнатами для проживання. Загалом шкільні заклади традиційно мають тісні партнерські зв'язки з міжнародними донорами та благодійними організаціями. Ще до Великої війни вони надавали технічну допомогу міським школам, модернізації освітньо-виховного процесу. Своє плече допомоги зазвичай підкладали ЮНІСЕФ та Українська освітня платформа. Від громадської організації «Донбас Прикарпаття» 38 дітей отримали виплати до 70 доларів. 88 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, отримали планшети, мобільні телефони та інші речі. Еквіваленту 200 доларів – це десь 7300 на дитину за тим курсом. Також хочемо подякувати Save the Children, громадська організація, яка надала матеріали для працівників психологічної служби, які прийшли навчання за програмою «Перша психологічна допомога». Вони постійно організовують цікаві різноманітні курси, які допомагають нашим педагогам взаємодіяти з внутрішньопереміщеними особами, взаємодіяти з дітками з кризових сімей тощо. Нині низка гуманітарних організацій здійснює в Івано-Франківську проєкти «Безпечні школи», «Цифрова освіта», «Сучасний освітній простір». Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.